Поліцейські у ДТП. Про таку ситуацію в народі вже цілі легенди і купа жартів. Однак наступні аварії патрульні були не винуватцями, а постраждалими. У Запоріжжі надвечір поліцейські виїхали на кругове перехрестя у південному мікрорайоні. Перед пішохідним переходом вони зупинили свій службовий автомобіль, аби пропустити людей. Нічого особливого. Чоловіки, жінки, які поспішають додому, молоді мами із візочками, які вирішили прогулятися із малечею. Раптом лунає пронизливий стогін шин і удар. В Toyota Prius на швидкості влітає іномарка. Цього разу все закінчилося, можна сказати, добре. Бо ж ні перехожі, ні патрульні, ні водії іномарки не постраждали. Дісталося лише службовому автомобілю. Чим більше людей проживає в місті, тим логічно більше водіїв, більше пішоходів і менше і у тих, і у інших терпіння. Так, у столиці на проспекті Правди кермувальник Ополя збив пішохода. Однак не поспішайте осуджувати водія. Він тверезий, їхав як зазвичай. А от пішохід, ймовірно, полінувався дійти якихось 30 метрів до підземного переходу і вискочив на проїжджу частину. Ось що розповідає очевидець події. Сбили у меня за спиной, пока я стоял на светофоре. Когда развернулся, увидел тело на асфальте и людей, бегающих с телефонами. Как сказал водитель машины, который ехал перед «Опелем», что пешеход даже не отреагировал на сигнал, продолжал идти прямо, несмотря по сторонам. Водитель «Опеля» не ожидал такого и словил его. Пішохода одразу госпіталізували. За словами медиків, чоловік перебував у критичному стані. У нього зламана нога та травма голови. Про силу удару свідчить і пошкодження на автомобілі. На капоті вм'ятина, лобове скло потрощене. Наразі поліцейські з'ясовують, чи була у водія можливість уникнути аварії, чи все-таки вся провина лежить на пішоходу. Подібна ситуація склалася і в Миколаєві. Тільки тут до кермувальника у поліцейських явно буде значно більше запитань. У ДТП він разом із друзями потрапив на центральному проспекті. Однак вся історія бере початок раніше і далеко від місця аварії. Погляньте, на цих кадрах машина ще ціла, а от на її капоті компанія, як то кажуть, накрила поляну. Один із товаришів для розваги знімав гуляння на відео. Запис показує все, і як молоді люди напиваються, і як не бояться зустріти патрульних. Кому ще налить водочки? Ні, я віскарик. Водочки кому можна? Я до базарюсь, якщо треба. Та я до базарюсь. Мене за фактом не базарюсь. Мусорами є. На своєрідному банкеті товариші вирішили не зупинятись. Сіли в Деоланус покататися містом. Під гучну музику вони розігналися до 160 км за годину. Не зважали ні на червоні знаки світлофора, ні на інші знаки дорожні. Коли ж примітили попереду службове авто патрульних, звернули зі шляху. А вже за кілька секунд на повній швидкості збили людину. Та ти не гони так, ти чого? Та стой! Валим. Камери заметили. 41-річний чоловік якраз переходив дорогу, як на нього налетіла машина. Від отриманих травм він загинув на місці. Гультії навіть не подивилися на людину, одразу кинулись тікати. Одної з компаній небайдужі перехожі затримали самостійно і передали у руки правоохоронців. Інших чотирьох теж швидко знайшли. Водію, який збив чоловіка, 24 роки. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. І наостанок, будь ласка, пам'ятайте, безпека на дорозі у першу чергу залежить не від влади чи поліції, а від кожного із нас. Наші дії на дорозі – це наша відповідальність перед собою та іншими. Будьте свідомими, будьте відповідальними та бережіть себе.